перше, що ми робимо, атака попадає, атака в шиї. Тримай. Боковий. Борізка. Раз. Борізка. Два. Удар в серце. Три. Удар в живіт. Чотири. Удар в печінку. П'ять. Перші не плакати. Удар за бомбірку. Шість. Тобто це перші форми, які маєте вивчати. Ще раз. Раз. Боліше в шиї. Два. Такі. Три. Чотири. Серце. П'ять. Шість. Це візинка. Печінка. Чому так? Броню жилетку. Удар за броню жилетку. Далі. І так само сам. Рука не може бути активно вважати. Тому не буде. Тому, будь ласка. Смотрите, хто карате займався. Дякую. Дякую. Це золотий факт. Нога і рука гріз. Отут лише. Розумієте? Тому, будь ласка, правильно стійте. І друга ситуація. Не почуйте, як робот. Ні, ви маєте рухатися. Уявіть собі, от шиї, таких я бачу. От я туди вставлю. Вставлю. Фаріс, Фаріс. Серце. Сюда. Ура! Далі. Трошки згоні. Починай працювати. І працюємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ось, він запрещає. Коли є друга рука. Звичайно, так. Я проходжу бок. Я продовжую атаку. Тобто, подивіться ось. Я проходжу бок. Але ти можеш так. Раз. Що ми робимо? Перше. Дуже просто. Буває в сторону і продовжуємо. Потішені хвилини. Друга ситуація. Блок. Я збиваю. І наложу другий удар. Я міняю хвату. Так, я збиваю руку. І наложу удар в печінку. Вот, хвату. Я збиваю, беріть увагу. Удар в як по-моліми. Дергаю. І відкриваю спиною, наношу удар. Тому, будь ласка, спочатку почніть з прямого удару. Раз. Рука збивається так. Коли рука низька, рука збивається, коли відкривається вперед. Подай. Бо зараз будемо робити посудити. Бачите, рука сповне. Раз, збили. І продовжуємо далі. Удар, збили. Фаріска. Удар, збили. Цей сторон. Удар, збили. Золоті робот. Зрозуміли? Працюємо. Це природне, так? От. А якщо він поміняв стіл? Я люблю вже їх так само, але він для цієї роботи захищається. Робимо те саме, абсолютно те саме. Збиваємо, наносимо все одно удар. Раз. Якщо хто ловить рукою, ловлять рука, і мене ловили, я знаю, давай, ловлять рукою. Раз. То удар абсолютно саме. І одно поробимо своє там. Працюємо. Ви будете так стояти, я його вигорую, от я працюю. Це для дуже короткого ходу. От в такій ситуації я до нього не дістану, тому що в мене йде удар, бачите, по дотичній, по дуді. Мені треба зробити дуже коротку дистанцію. Тому цей хват йде для дуже короткої дистанції. Тепер далі. Атакуємо. Він захищається проти. Перше. Сторону. Після підпахом вертинів. І не дав удар печінку. Вона так передає. Вона по шиї буде. Сюди. Перше, щоб ви розуміли, давайте дивіться, щоб вам було видно. Але ж удар. Подивіться, я цієї сторони ножа раз зняв його. В сторону, не вниз. Так, бо він буде удар. А в сторону рука тут стоїть, а не тут. Тому що може бути більше удар. От я стою тут. Підрізка, печінка. Далі. Підрізка, шия. Дальше. Шия. Розуміли? Ну так, ти її бачиш. Відразу. Ти бачиш, рука рука і сюди вгору. Далі. Проти підняли руки перше. І ногу так. Можна показати удар. І буде сюди вперед. Далі вдох не робимо, а робимо таку ж руку. Давай далі. Ногу трохи ніж. Все. Тягнули. А тепер відразу ставимо.
палець між вами, щоб не було політ. І від це. Забрали ніж. Ось так. Так. Друга справа. Ми десь спрямуємося зараз забрати ніж. Нам це не потрібно. Ми хочемо наступити його за ніж. Його ж уже. На кому? Яке приклад? Якщо ви це зрозумієте, тоді у вас проблеми буде з кичком. Ви зрозумієте, що відповідно треба направляти на нього, а не на себе. І тоді втекли, зловили великі пальчик. Що ви не буде робити? Вони буде стояти, ви будете забрати до ворота. Та не знаю, забрав, направили, і його забрав. Ох! Ой! Дальше.
Так, коксай, пока масу отреп. Продолжи. Можно на мальчик? Включаем. Еще подъедем. Я попу подъедняю его. Пойдем туда. Это химерия. Ура! Сердце. Да. Ура! Да. Послабься мне. Все, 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 сенсей. Я можно понять. Так, провожу в машину, так, пішли там, да? Жесть, ой!